Тернопільський гурт «Зерно» влаштував благодійний вечір «Любов і літо. Зустріч відважних сердець» на підтримку стипендійного фонду імені загиблого воїна зі Львова Артемія Демида. Для гостей підготували концерт, театралізоване дійство і спілкування на тему любові та війни, розповіла співорганізаторка події Соломія Гребеняк. Це є зустріч, присвячена Артемію Демиду, українському бійцю, пластуну, який загинув 18 червня 22-го року, захищаючи нас від російських окупантів на Херсонсько-Миколаївському напрямку. І ми цей вечір присвятили, оскільки також є пластунками, особисто знаємо його, навчалися в Українському католицькому університеті, і наше життя в якійсь певній мірі перетиналося в свій час. На благодійний вечір приїхала матір Артемія Демида Івана. Каже, вирішила створити стипендійний фонд після загибелі сина, щоб підтримувати талановиту молодь. Він свідомо віддав своє життя. І 18 червня, це трапилося в 10-й годині ранку, прилетіла ракета. Джгути були накладені в 10:18 і в 11:00 була констатована смерть. Я довідалася про загибель свого сина десь коло 3-ї години дня, і буквально півгодини пізніше, після шоку, в мене прийшла ідея, що треба робити фонд імені Артема Демида для талановитих істориків, пластунів, хлопців і дівчат, які хочуть вчитися на Заході. Благодійний вечір відвідала письменниця Надійка Гербіш. Вона розповіла, знає родину Артемія Демида. Дуже хочеться сказати про його сім'ю. Це те, що вони виховувалися не просто на цінностях, які десь були декларовані. Вони жили, вони проживали ті цінності. Я дуже шаную його батьків, його родину і його подвиг зараз. Коли приходиш в їхній дім, який справді схожий більше на музей, але там дуже легко, дуже просто, і дуже хочеться бути, дуже хочеться ночувати і просто набуватися там, то відчувається, що те, що вони декларують, як вони живуть. Також благодійний вечір відвідали друзі Артемія Демида з Українського католицького університету та громадські активісти з Тернопільщини і Львівщини. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.